Я вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. Як завжди, по середах в прямому ефірі ми спілкуємося з юридичних питань. Телефон студії 47 63 37. Ви можете приєднуватися до нашої розмови. Я представляю гостей. Юлія Булгак, начальник відділу правопросвітництва та взаємодії з суб'єктами надання безоплатної первинної правової допомоги 2-го Миколаївського місцевого центру з надання БВПД. І Катерина Середенка, головний спеціаліст відділу правопросвітництва та взаємодії з суб'єктами надання безоплатної первинної правової допомоги цього ж 2-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю вас в нашій студії. Будемо говорити, анонсую тему, оголошення конкурсу на навчання громадських радників. Власне, коли він розпочався, умови цього конкурсу, які вимоги до претендентів цього конкурсу на навчання громадських радників, і будемо спілкуватися протягом наступних 26 хвилин. Отже, на початку нашої програми, за традицією, все ж таки давайте нагадаємо, безоплатна правова допомога, кому вона надається? Безоплатна правова допомога – це правова допомога, яка надається за рахунок держави. Вона включає в себе первинну правову допомогу та вторинну правову допомогу. Первинна правова допомога включає в себе роз'яснення, консультації, допомога в складанні документів непроцесуального характеру, тобто, можливо, якісь заяви, скарги і щось подібне. Також вторинна правова допомога, вона включає в себе вже представництво інтересів в суді, складання документів процесуального характеру, і за законом України про безоплатну правову допомогу статтею 14 визначено коло осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Серед таких категорій населення це малозабезпечені особи, люди з інвалідністю, діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, внутрішньо переміщені особи, ветерани війни, учасники АТО. І для того, щоб отримати безоплатну правову допомогу, необхідно надати паспорт, ідентифікаційний код і документ, який підтверджує віднесення особи до певної категорії. І цих документів достатньо для того, щоб отримати саме безоплатну вторинну правову допомогу. Але нагадую, що первинну правову допомогу можуть отримати абсолютно всі громадяни. І хотілося б ще, якщо можна, назвати адреси місцевих центрів з надання безоплатних це куди треба звертатися, допомоги. Власне, так, да, по допомогу. У нас в Миколаївській області діють 3 таких центри, і один з них знаходиться в місті Вознесенську за адресою вулиця Київська, 26А. Також перший Миколаївський місцевий центр, вулиця Образцова, 4А. І другий Миколаївський місцевий центр, який знаходиться за адресою вулиця Космонавтів, 61. Також можна звернутися за номером телефону 44-54-60. І крім цього, телефон гарячої лінії діє 0800-213-103. Дзвінки можна здійснювати цілодобово і в межах України безкоштовно. Ну, власне, от дівчата до мене прийшли на ефір. От є такі брошурки, видання друковані, аби видається з правопросвітою, так, напевно? Так. Ви можете, власне, зараз на камеру показати. Так, відповідно, співробітники нашого центру також постійно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу. Також координаційний центр з надання правової допомоги нещодавно підготував 12 буклетів з найбільш актуальних правових питань. Зокрема, ми також розповсюджуємо дані буклети. Питання є дуже актуальними в нашому регіоні. Серед них такі, як отримання спадщини, також умови призначення і виплати допомоги при народженні дитини, встановлення родинних зв'язків та інші правові питання. Відповідно, також, якщо ви звернетеся до нашого центру, ви також маєте змогу отримати дані роз'яснення. Це, власне, ті питання, практичні питання, з якими звертаються до вас люди, так? Так, я б хотіла ще додати, якщо можна, що ці буклети були розроблені не просто так, а ми на постійній основі нашим центром, так само, як і центри по всій Україні, здійснюють аналіз, моніторинг своєї діяльності, і по тим зверненням, з якими звертаються громадяни, ми робимо карту правових потреб, і от саме на основі цих буклетів, на основі цих карт були розроблені такі буклети для того, щоб громадянам донести якомога
такій в цікавій формі і зрозумілі ту інформацію, яка їм необхідна. Ну, власне, це стосується позбавлення батьківських прав, але є ще інші, так, наскільки так, я розумію, так. Вони друкуються. І до теми, яку ми маємо сьогодні обговорити, це конкурс на навчання громадських радників. Власне, давайте зараз про нього детальніше опишемо, що це за конкурс, вимоги до громадських радників, що це за така інституція, коли вона з'явилася, власне. Так, нещодавно було оголошено конкурс на навчання для громадських радників. За результатами даного конкурсу буде сформована команда з людей, які добре розуміють проблеми своєї громади, також прагнуть до змін і готові виділити час на допомогу своїй громаді. Щоб долучитися до формування даної команди, необхідно заповнити інтернет-опитувальник до 31 серпня 2017 року. Результати опитування буде оброблювати комісія, яка може вам потім зателефонувати за телефоном, щоб уточнити детальну інформацію. Необхідно зазначити, що особи, що будуть відібрані, пройдуть навчання з різних тем, зокрема безпека, фінансова грамотність, захист своїх прав, робота державних інститутів, пошук допомоги та встановлення зв'язків. Всі ці знання в подальшому знадобляться громадським радникам в їхній подальшій роботі. Навчання проходитиме в три етапи з вересня по листопад 2017 року. Тобто буде проведено три модулі по три дні. Відповідно, організатори також забезпечать учасників безкоштовним проживанням, харчуванням та відшкодують транспортні витрати. За результатами навчання всі учасники даного навчання громадських радників отримують сертифікат, який в подальшому їм також знадобиться в своїй діяльності. Скажіть, будь ласка, проблеми громади, будь-які проблеми громади, от ви казали, що... Так, будь-які проблеми громади, якщо, наприклад, активні члени даної громади бачать якісь проблеми, які в ній існують, вони також можуть вказати дані проблеми при заповненні заявки та вказати певні бачення і рішення даних проблем. І, відповідно, на даному навчанні вони будуть проінформовані, як можна допомогти громаді справитися з даними проблемами. Хто такі громадські радники? Так, власне, думаю, зміст цього питання. Давайте. Ну, в українському контексті громадські радники, або ще також їх називають параюристами, це не надавачі послуг в такому традиційному розумінні. Вони не можуть і не будуть складати конкуренції юристам. Це в першу чергу фасилітатори змін, комунікатори, люди, які знають про проблеми в своїй територіальній громаді. І це можуть бути активні люди в громаді, які вже досягли якогось авторитету в своїй громаді, так? Але просто молоді люди, які лише прагнуть до того, щоб розвиватися, отримати якісь знання, навички. Тобто ми не обмежуємо ніяким чином ні вікову категорію, яка може подаватися на даний конкурс. Це дуже важливо, не досвідом. Ми далі розкажемо про те, з чого складається заявка. Тобто там зрозуміло, що будь-хто може подати цю заявку на навчання. І важливо ще сказати, що параюрист, бо громадський радник, він не отримує грошової винагороди, але він отримує той авторитет в своїй територіальній громаді. І не тільки в територіальній громаді, а взагалі в країні, в Україні, тому що він є таким джерелом інформації, контактів. І щодо того, хто є цільовою аудиторією, можна так назвати, хто це може бути, так, цього конкурсу, то це і місцеві активісти, і громадські лідери, і представники самоврядування, вчителі, бібліотекари, особи, зацікавлені у розвитку громади. Тобто, ну, ми от бачимо, що дійсно коло тих, хто може подати заявку на цей конкурс, дуже розширене, і ми закликаємо всіх не зволікати, не вагатися подавати цю заявку, якщо є таке бажання. Ну, ви перебачили моє питання своєю відповіддю. Власне, я хотіла поставити, чи це, якщо громадські, то, напевно, це безкоштовна, безоплатна основа. Вони працюють на благо громади, якщо знають, як вирішити, власне, певну проблему якоїсь громади. А скажіть, будь ласка, це можливо буде скільки по населеному пункту обмежена чи ні кількість таких громадських радників? Можливо, це буде якась громадська організація чи офіс? Кому буде підпорядковуватися? От ці такі питання.
Навчання – це перший етап такий буде для громадських радників. Воно буде проходити в 4 містах України – в Одесі, в Харкові, в Києві та у Львові. В залежності від кількості заявок, вже конкурсна комісія буде вирішувати остаточно, яка кількість буде учасників цього проєкту. І на початку буде таке навчання для них, яке буде складатися з 3 модулів. Можна сказати, що в цих 3 модулях передбачено різноманітні теми для навчання. Це і фандрейзинг, і комунікація, і безпека в громаді. Тобто дуже різноманітні теми, які можуть бути цікаві і як громадським діячам, і як звичайному активному громадянину, який хоче розвиватися і розвивати свою територію. А стосовно того, я так зрозуміла ваше питання, чи може подаватися ціла громадська організація на цей конкурс? Скільки претендентів може бути від однієї громади? Чи немає взагалі такого поняття? Взагалі немає ніяких обмежень. Ми не можемо гарантувати кожному проходження цього навчання. Тобто є конкурсна комісія, яка буде відбирати цих, скажімо так, найкращі заявки. Так? І ще б хотілося б додати про те, що конкурс триває до 31 серпня, тобто ще є час, щоб гарно скласти цю заявку. І вже після 31 серпня буде відомо результати. Конкурсна комісія повідомить учасників. Хто входить до конкурсної комісії? Цей проєкт реалізується Міжнародним фондом відродження, координаційним центром з надання правової допомоги і також мережою правового розвитку. Тому в конкурсну комісію будуть входити якраз представники цих організацій. Добре, а як на місцях це буде виглядати? Це, можливо, і певний офіс якийсь? Чи будуть вони співпрацювати з органами місцевого самоврядування або з виконавчою гілкою влади того чи іншого регіону? Як це буде? Куди людям, напевно, є проблема, і мешканці хочуть громади звернутися? До кого? Можливо, місце десь буде, офіс якийсь? Я казала вже про модулі, які будуть в рамках цього навчання. І якраз на останньому, на 3-му модулі, який звучить як системні зміни через співпрацю, буде розглядатися така тема параюристи та подальша діяльність. Тобто ми так вважаємо і прагнемо до того, щоб громадські радники, які будуть проходити навчання, самостійно змогли зорієнтуватися, як вони хочуть співпрацювати надалі, як вони бачать це. Можливо, це буде мережа параюристів в Україні громадських радників, тому що ми знаємо, що за кордоном вже досить розповсюджений цей термін, і параюристи працюють. У нас вони теж працюють, але вони ще не розуміють своїх переваг і можливостей, скажімо так. Ось, тому ми сподіваємося, що от подальша їхня діяльність також залежить від них, але я певна, що, звичайно, буде підтримка для цих громадських радників з боку організаторів. І це такий, як перший етап. І я б хотіла ще додати, стосовно того, куди звернутися, от ви спитали, навіть на етапі подачі заявки ви можете звернутися до будь-якого центру, до найближчого центру з надання безплатної вторинної правової допомоги, і ми можемо вам надати навіть комп'ютер з інтернетом для того, щоб скласти цю заявку, і навіть роз'яснити якісь питання, якщо щось не зрозуміло, тобто допомогти в складанні. Але сама заявка не складна, як я вже казала, вона там займає приблизно 15 хвилин часу для того, щоб її заповнити. Можливо, ще таке уточнююче запитання. Громадський радник, кому вони мають радити? Якщо з назви виходить. Громаді. А як це буде відбуватися? Це загальні збори якісь певні будуть? Чи поодинці звертатися? Мені здається, що кожна громада вже напрацювала якийсь механізм, хтось тільки напрацьовує. Це буде вже в такому індивідуальному порядку, кожна громада буде для себе вирішувати, як це буде відбуватися. І радити з юридичної точки зору, так? Як правильно розв'язати будь-яке питання? Так, але ми не хочемо, щоб склалося таке враження, що параюрист – це обов'язково людина з юридичною освітою. Ні, це не обов'язково. Так, це взагалі у людини може і не бути юридичної освіти, але вона називається параюристом. Ви сказали про досвід інших країн, а можливо якісь приклади, звідки це поняття пішло, параюристи, і приклади конкретної діяльності, якщо вам відомі якісь такі приклади? Я можу лише сказати про те, що даний проєкт був
розроблений в тому числі за допомоги підтримки українсько-канадського проєкту «Доступна та якісна права допомога». І ми знаємо про те, що в Канаді вже є досить успішний досвід цього явища, інституту такого, який, так скажемо, у нас тільки починає так розвиватися. І я думаю, що в рамках цього навчання також будуть і ці теми теж підніматися. Тобто ми не вигадуємо велосипед, ми беремо краще і застосовуємо це, да? Але можливо з місцевою якоюсь специфікою. Власне, давайте, хто може подавати заявку на конкурс і як виглядає ця заявка, що вказується в заявці? Так, відповідно, для заповнення заявки необхідно не більше 15 хвилин, вона не є складною. В ній необхідно вказати своє ім'я та описати вашу територіальну громаду. Тобто можна вказати її назву, область та інші характеристики, які є особливими для даної громади. Необхідно вказати, що б ви хотіли змінити в своїй громаді та що ви готові зробити для впровадження бажаних змін. Тут можна назвати конкретні проблеми, які ви вбачаєте, що існують на вашій громаді, та ті шляхи подолання, які ви бачите. Також в анкеті є питання, чи працювали ви над вирішенням певної проблеми в громаді. Якщо так, то необхідно вказати свій досвід, суть проблеми, які ви могли вирішити, дії, які ви сприймали для того, щоб вирішити дану проблему. Це, безумовно, буде перевагою вашій заявці. Також необхідно вказати громадську діяльність, якою ви займались або займаєтесь, та досвід, у якій сфері ви маєте. Також необхідно сказати, що якщо ви можете або отримати певні рекомендації від організацій, які надають безоплатну правову допомогу в вашому регіоні, то також дані рекомендації можна вказати при заповненні анкети. Тобто вказати просто цю організацію та контактну особу, яка може підтвердити дані рекомендації. Відповідно, як сказала вже Юля, то можна звертатися до центрів надання безоплатної правової допомоги для того, щоб отримати певні роз'яснення, як заповнити дану заявку або по будь-яким питанням, які ви маєте щодо даного конкурсу. Ми так казали вже про анкету, але де ж її можна знайти, хотілося б зазначити. Про те, що ця анкета знаходиться на сайті Координаційного центру з надання правової допомоги. Також ми зараз проводимо таку інформаційну кампанію максимально для того, щоб розмістити в засобах масової інформації цю інформацію про даний конкурс. І сьогодні на сайті міської ради розмістили також це оголошення. І на сторінці офіційній у Фейсбук, Другий Миколаївський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, теж є посилання на цю анкету. Тобто її знайти не складно. Якщо, знову ж таки, у вас виникають питання, де її знайти, ви можете зателефонувати за номером телефону 44 54 60, і ми обов'язково вам допоможемо в тому, де її знайти. І ще, що варто додати, про те, що це навчання абсолютно безкоштовне, повністю покриваються всі витрати в рамках цього навчання, проживання, харчування і навіть компенсація проїзду теж включається. Я так зрозуміла, це все українські, та? Такі так. Оголошення по всіх регіонах, по всіх областях зараз відбувається такий набір, да? Відбір кращих проєктів. А певна кількість обмеження в кількості від регіонів немає? Немає. Ми хочемо побачити зараз активність громадян. І я хочу сказати про те, що вже ось в рамках діяльності нашого центру ми розуміємо про те, що ми будемо співпрацювати далі з кандидатами на це навчання, навіть в діяльності нашого центру. І вже зараз є студенти, які дуже допомагають нашій діяльності і проводять з нами правопросвітницьку інформаційну роботу. Також і бібліотекарі, особливо в районі, наприклад, з Казанківського району є праюристи. Тобто людей дуже багато цих, які допомагають здійснювати нашу діяльність. От разом ми проводимо різну правопросвітницьку роботу, і ми плануємо далі з ними співпрацювати, незважаючи навіть на конкурс. Так, з досвіду, от кажете, в районах працюють. Ну, враження таке, довіряють люди
з громади довіряють спеціалістам, параюристам? Як на вашу думку? Звичайно. Звичайно, довіряють. Це вже такі люди, які мають певний авторитет, і населення не так вже багато, тому там працює вже таке сарафанне радіо, як то кажуть, коли люди розуміють і знають, кому вже можна довіряти, є якісь успішні практики і докази того, що дійсно певній людині можна довірити якусь ту чи іншу проблему, її вирішення. Саме в юридичному колі ми знов-таки робимо наголос, да, що так, це все ж таки з юридичної точки зору вирішується питання. Як можна подати заявку на участь? Ну, ви, власне, вже сказали, в електронному, так, вигляді? Так, в електронному. До центрів потрібно звертатися чи ні? Так, якщо виникають питання, в будь-якому випадку, або якщо у вас є якісь уточнення, ми обов'язково надамо вам відповіді на них. Можу повторити адресу. Ми в кінці, наприкінці ефіру, давайте все ж таки нагадаємо. Скільки часу потрібно, щоб заповнити анкету на це питання? Ну, так, щоб заповнити дану анкету, необхідно не більше 15 хвилин, вона є дуже простою. Там, окрім загальної інформації про себе, тобто ім'я, місце проживання, освіти, місце роботи, також необхідна певна інформація щодо своєї громадської діяльності, так як це характеризує вас як активного члена громади. Взагалі хочеться закликати громадян подавати заявки на даний конкурс. Якщо ви є активним членом своєї громади, бажаєте змін, у вас є час на те, щоб залучити також інших людей до змін в своїй громаді, ми будемо раді вас бачити в нас на навчанні. Власне, вчора так була прес-конференція, так, розміщений тільки-но стартував цей проєкт. Яка вже реакція, можете сказати? Так, вже вчора були телефонні дзвінки і зверталися до нас люди стосовно цього конкурсу. Сьогодні теж нам телефонували, питали, де можна знайти цю анкету. Тому ми бачимо таку активність і з боку студентів дуже активні. Вони вже молодь активно подали, так, звертаються, заявки. Да? Так, їм це цікаво. Ми бачимо дійсно актуальне на часі, ну, це навчання. А можливо якийсь певний зріз зробити по проблемах все ж таки? Це, ну, там встановлення дитячого майданчику, чи аби люди наші розуміли, ну, телеглядачі розуміли, з якими проблемами можна звертатися? Комунальні проблеми, які, власне? Так, відповідно, це можуть бути різноманітні проблеми, це проблеми, як пов'язані з певними екологічними навіть проблемами у своїй територіальної громаді, це можуть бути якісь проблеми, які пов'язані з транспортом, розв'язкою, це дуже різноманітні проблеми, відповідно, у кожній громаді вона є індивідуальною, там є певні особливості щодо її розташування, щодо мешканців, які проживають у даному містечку. Відповідно, чому ми її запрошуємо? Запрошуємо мешканців даних громад, тому що вони, як ніхто, знають проблеми, власне, з якими стикаються громадяни даної громади. Відповідно, вони і можуть нам підказати, де шукати шляхи вирішення даних проблем. Так, ну про конкурс ми, власне, вже розповіли, давайте нагадаємо координати центрів. Я нагадаю про те, що в Миколаївській області три центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Один з них знаходиться в місті Вознесенськ, який знаходиться за адресою вулиця Київська, 26А. Перший Миколаївський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, вулиця Образцова, 4А. І другий Миколаївський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги знаходиться за адресою вулиця Космонавтів, 61. Можна звернутися за номером телефону 44 54 60. І теж діє телефон гарячої лінії 0800 213 103. Дзвінки можна здійснювати цілодобово і в межах України безкоштовно. Дякую. Ми сьогодні говорили з Юлією Болгак, начальник відділу правопросвітництва та взаємодії з суб'єктами надання безоплатної первинної правової допомоги, та Катериною Середенко, головним спеціалістом відділу правопросвітництва та взаємодії з суб'єктами надання безоплатної первинної правової допомоги другого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Говорили про оголошення конкурсу на навчання громадських радників. Якщо у вас є бажання, ви можете подавати свої заявки, власне, за
адресами, куди ми і наші дівчата, наші гості вказали вже. Дякую за участь у програмі. На все добре. І вам, шановні глядачі, дякую за увагу. На все добре.